420 бронежилетів утримують бійці Одеського територіального батальйону, який охороняє кордон України з Придністров'ям. Бронежилети 5-го класу успішно пройшли випробування на міцність. Вартість одного – $350. Тобто проблема управління у нас вирішується. У нас вирішується проблема індивідуальної защити. Звісно, є ще достатньо багато проблем, які цим батальйону необхідно вирішити. Это не вина батальона, это, к великому сожалению, проблема государственного уровня. Но мы, бывшие военные, которые знают, что необходимо, объединившись, создали вот такого рода благотворительный фонд. Мы благодарны людям, которые нам помогают. В скорому часі батальйони будуть забезпечені і засобами зв'язку. І таким чином будуть повністю укомплектовані. Губернатор Одеської області Ігор Палиця запросив представників бізнесу долучитись до справи і допомагати захисникам України. Я хочу, щоб наконец-то одеський бізнес включився в боротьбу за незалежність України, щоб почав участвувати і в снабженні армійських підрозділів, щоб почав участвувати і в житті міста, щоб почав участвувати і в житті молоді, населення. Тому що маленькі якісь операції, які проходять, де щось комусь подарили, це все не то. Треба зараз зібратися і допомагати масово, хто наскільки може.